Акшамлар хайыр эфирдене тіже программасы бүгін ноябрьнан 28 студияда сілерімен Шевкет Аматулаев селямлайым. Ишгалчилер хош келді. Қасабасында яшаған Эмир Муртазаевны яқалап белі олмаған тарафқа алып кеткен. Бір қач саат евелсі демек өледен сон олар ұқық қорыжылар евде яшаған оның ағасы 28 яшында Руслан Муртазаевның евіне сұрып кірді. О евінде yok еді. Бұны Русланның омыр арқадашы айтты. Руслан евде олмағаны оларны тоқтатмады. Тешкіровны онсыз башладылар. Русқовечілер айтқанна көре бұл тентув дегелде ади тақиқи әрекет еткен. Тешкіров себеплері аляда белі Пришли якобы на таком основании, что Руслан кому-то передал какие-то наркотические средства, или как они называются. На вот этом основании они делали обыск. Где-то 2 часа, может быть даже больше 2 часов они делали обыск везде, обыскали в нашем доме. Ничего такого не нашли, конечно же. В доме братишки тоже ничего не нашли. Сабадан Рус селялы көветшілері Украин Меденет меркезінің фаали Галина Балабанның евіне сұрып кірді. О ярмадада өз Украин позициясынан белі сияси мабыслерінің махкемелеріне қол тұтмаға келеді. Көветшілер білгі саярве телефонны тұтып алған. Фаал тентув протоколыны имзаламаған, оны тек келген шаатлар имзалаған. Бірі кефеден, дегері ise Русияның перім шерінден. Галина Балабанның ВКонтакте сайфесінде қалдырған язысында экстремизм алеметлеріні көргенлер. Тентув от керілгені вақыт адвокатларына квартираға қоймағанлар. І вони не надали другий екземпляр протоколу. Єдине, що в неї є на руках, це акт зняття техніки. Зараз з нею все гаразд. Єдине, що вона зараз без зв'язку зовсім, тому що таке. Виджей Кашка давасының мабуслері декабрінің едісіне қадар апсте қалажақ. Қырымның юқары Рус махкемесі имайжілерінің шикетіні қанатлендірмеді. Махкеме отырышы қапалы шекілде кечірілді. Бекир Дегирменже Казим Аметов и Руслан Трубач изоляторда дава материалларынан таныш етмеге девам етежеклер. Асан Чапух евапсынде қала. Сизода суық олғаны үшін дегер мабуслерінің сағлығы да феналаша. Адвокат Эдем Семиддаев айтқанна көре, Бекир Дегирменже зорнен нефес ала ве қиын әрекет ете. Решение было предсказуемо. Ему оставили меру пресечения содержания в следственном изоляторе. Он будет там находиться до 7 декабря. Также хотел бы сказать, что здоровье Бекирага ухудшается в связи с похолоданием. Он снова начинает задыхаться, ему очень тяжело ходить. Напомню, что с января месяца по настоящее время он находится в медсанчасти следственного изолятора. Бүгін Ишгалчилер махкемесі 9 Украин деңіз жесіні апске алды. Оларны базар күні азақ денізінде яқалап есір еттілер. Бердянск, Никопольве, Яңы қапу кемелерінің 24 еркен азасыны қанусыз шекілде сыңырны кешкенінде қабатлайлар. Учыны өз қабатыны танымаға мечбур еттілер. Украин деңіз жилерінің насыл махкеме еткенлеріні мұхберлеріміз девам ете. Бу микроавтобуста Русияның ФСБ хадимлері азақ денізінде яқалап эсер еткен Украин кемежілерінің 9-ы тұтыла. Оларны санки сынырны қанунсыз кечкенінде қабатлап, махкемеге сынырлану фусулыны белгілемек үшін желп еттілер. Нумайышқа чеверілген махкемеге Русия тешвиқат телеканаларының хадимлері келді. Яқаланған Украин кемежілеріні қол тұтмақ үшін лақай толмаған қырымлылар топлашты. Межлис рейсінің бірінші муавины Нариман Джилялы Минки Украин арбилері үшін ақлайы жүкімні беклемек керекмей. Зранку хлопців доставили до місцевого управління ФСБ, де їм пред'являли офіційне звинувачення. Ми прогнозуємо, це вже зрозуміло, що буде аналогічні рішення. Це арешт строком майже на 2 місяці, до 25 січня вчора під арешт. Ишгалчилер уйдырган дава боюнча махкемеге Андрей Шевченко, Денис Гриценко, Вячеслав Зинченко
Лещенко, Олег Мельничук, Юрий Безязычный, Владимир Лисовой, Богдан Набылыца, Евгений Семидоцкий ве Андрей Драчекілді. Сөзде қадылар, ергемеджінің давасынуында қадабақып, оларның эпісіне бір үкім, 2 айлық апыс мұдетіні белгілей. Тюневин тамам bu mahkemede ve aynı madde boyunca 12 Ukrayn gemicісini 2 ayға апыске алдылар. Бөлі үкімні Кереч хастаханесінде bulunған үч яраланған арбилері де алды. Олар үшін mahkeme хастаханеде кечірілді. Арбилер езгін көрінседе, өзлеріні қоларында тута. Міру запобіжного заходу виносили на виїзному засіданні Керченського міського суду. Така процедура може бути, коли суд виїжджає безпосередньо по місцю знаходження людей, по яким треба прийняти це рішення. Вони всі перебувають в одній палаті, підтримують один одного, поранення не становлять загрозу для їхнього життя. На сьогоднішній день стан їх абсолютно стабільний, як сказали мені лікарі. Тюневин сынырлама усулы белгіленген кемежелеріні Ақмешіт СИЗОсының қадын бөлігіне алып бардылар. Журналист Антон Наумлюк айтқанына көре, дигер СИЗОларға көре анда камералар унайтлыджа. Доставленных в Симферопольское СИЗО украинских моряков, которым вчера избрали меру пресечения, разместили в женском блоке, подальше от арестантов, в несколько камер. То есть они не находятся поодиночке. В солидарность с ними арестанты собрали сколько могли чай, кофе, одежду для них. Украин гемеджелерінде керекшейлері урба, яқап, гигиена эшясы ашы yok. Қырымда файлер шеве пара топланмасын елян етті. Есір әтілген гемеджелерге ярдым етмеге, бұтын ләқайт олмаған қырымлыларыны межлис рейсінің бірінші муавені Нариман Джелял чағырды. Оз фейсбук сайфесінде о бұтын керекшейлерінің жедвелені ерлештірді. Я думаю, общими усилиями мы соберем необходимое количество комплектов. Я готов с друзьями принять и взять на себя обязанность собрать для них эти передачи и передать их непосредственно в СИЗО. Украин журналисты Осман Пашаев тәшебүсі иле параларны Украина қытасында да топлайлар. Шымдыки вақытқа де Украин кемежелеріне ярдым оларақ 200 bin тензияде гривна жылды. Татьяна Сулий, Заман, АТР. Президент Петро Порошенко юқара шура таздықлаған Украинада женг вазиеті кірсетілуіне дайыр қарарны имзалады. Весеқада душман тарафындан ұжым олмасы мүмкін 10 вилаетте махсус құқығы режим кірсетілмесі көзде тұтыла. О ялы бойы ве эсасен Русия ве танылмаған Приднестровье еле қомшы олған регионлар. Чернигов, Сумы, Харьков, Луганск, Донецк, Херсон, Запорожье, Николаев, Одесса, Винница вилаетлері ве Украинаның Азақ Кереч акваториясындаки ичкі сулары. Бөлі режим декабрьнан 26-на қадар олажақтыр. Бұна себеп ноябрьнан 25-інде Кереч бұғазында юзберген Русия тарафындан невбетеки тежавуз әрекетлері ве Русия силалы құветлерінің Украинаға низбетен истилясы олды. Президент Русияның истилясы юзбермесе инсан ақлары сыңғырланмай жақ деп қайдетті. Але права Збройних сил значно поширюються. Але робиться воєнний стан зараз для того, щоб законодавчо і конституційно захистити українського воїна. Надати йому всі необхідні умови для того, щоб він міг виконувати свій святий обов'язок – боронити Україну. Девлет башы айтқанына көре Русия Украинаға қаршы ер стилясыны башлатса арбилерінің айлықлары артырылacak. Порошенко қатырлатқанына көре январының башында бірлерінден арбилер ең аз 10 bin гривна айлық алacak. Украина ватандашларына баш назир Владимир Гройсман тынчыландырмаға тырышты. Женг вазиеті көрсетілген вилает сакинлеріні паника етмемеге чағырды. Живіть звичайним життям. Працюйте, навчайтесь, народжуйте. Я глибоко переконаний у тому, що через 30 днів ми будемо мати всі підстави не продовжувати рішення про воєнний стан, і все абсолютно буде нормально. Але ми також розуміємо, що ми завжди повинні бути готові відбити агресію нашого ворога, який ще донедавна був нашим сусідом. Украина Адлия Назирлігі Европа инсан ақлары махкемесіне Русия сіреткен Украин деңіз желері азат етілмесінде ярдым етмеге чағырды. Назир Павло Петренко айтқанына көре деңіз желер арбиесірлер. Ләкин Русия оларға низбетен өз жинайы қанунларына қоллана, бойсы қалқара қанунларына зыт келе.
Наша чітка позиція, що вони є військовополоненими, до них повинні застосовуватися всі гарантії захисту, які визначені Женевськими конвенціями. Ми звернулися від імені уряду до Європейського суду по правам людини з вимогою застосувати 39 правило. Це негайне рішення щодо звільнення незаконно захоплених українських громадян. Русия ишгалетілген керет живарына баладлы Мудафа ракета комплекслеріне ракеталарны ташыған арабаларына Ақяр Кереч yolында көрділер. Бұл ракеталар вастасынен деңізде 260 километр месафеде олған гемелеріні йоқ ете білелер. Бұне бәрабер руслар Қырымға Триумф адлы С-400 ракета комплекслеріні қайтара. Ишгалнан 4 елі девамында рус арбелерінің сайысы онлар же артты. Экспертлер айтқанына көре, шымды ишгалетілген ярмадада 60 бен рус аскері болуына. Русия Украинаның Женеби регионларының запт етілуіне азырлана біле. Русия аскерлеріні шымды тек регионда НАТО ордысы олса тоқтата біле. Збільшити ніяк не виходить, бо вони повелись на такий, знаєте, уличною мовою розводняк Путіна. Відволікають значні сили туди. Можна вважати, що сьогодні нарощуванням цих сил і відновленням повного контролю не тільки над Азовському, а й на Чорному морі, силами Чорноморського флоту воно фактично зламало південно-східний фланг НАТО. І в цій ситуації, безумовно, НАТО не може обійтись дипломатичними заявами Столтенберга про підтримку суверенітету України. Це є реальна воєнна загроза НАТО з боку Російської Федерації. Украинаның Женебеве шарқ велетлерінде женк режимі кірсетілмесіне азырланалар. Екінші күн Одессадаки фуаллер русыш адамларына авжилық башлатты. Олар юкрабаларыны блок етіп номерлеріні чықарып алалар. Айдавжыларыны тенбиелейлер. Украин деңізжілері азат етілмегеніне қадар бір ерге кетіп оламай жақлар. Тафсилатлыжа Левхамызда. Одесса Киев yolunda artık bugün toxtatılgan Rusiya номералы 6-cı yük arabasıdır. Onlar yol kenarına çekilip koyula. Yük kontrolünden son onu karşılap nezaket ile sabırlı olup beklemek gerek olacağını bildireler. Я тут при чем, скажи? Смотри, дело не в тебе, дело на тех номерах, на каких ты ездишь и на какую страну, получается, ты работаешь. Я вас понял. Дело не в тебе, у нас к тебе никакой личной претензии нет. У нас есть к стране-агрессору претензия. А так как ты попал уже в эту ситуацию, ты невинный заложник, извиняй. Rusiyadan kelgen yük arabasının aydavcısı esir etilgen gemicilerinin alakalı hadisenin memnun olmağını ve Kerç sularında yüz bergen hadisege umumen iki komşu devlet arasında ziddiyetke alakası olmağını hakkında ayta. Budan da gayrı yük arabasının aydavcısı Azak denizde yüz bergen hadise hakkında onun devletinde tolu malumat almak imkansız olğanına şikayet etti. Мое мнение категорически отрицательное, так как, вы понимаете, все, что творится у вас в стране и как относится наша страна, я вам ничего не могу сказать, потому что я ничего об этом не знаю. Нам показывают по телевизору одно, у вас показывают другое. Toxtatılgan yük arabaları yol kenarında turmakta. Böylelikle akция iştirakçıları Ukrayna gemicileri esir etilgenine dikkat celp etmeye tırışa. Olar akция kütlevi şekilde ötkerilse mutlaka muzbet netice olacağından eminler. Когда и если сотни траков по всей Украине станут и сотни грузов как бы будут опаздывать, куда-то не уезжать, естественно, это имеется в виду российские грузоотправители или грузополучатели и российские траки, то они начнут общаться со своей властью, да, то есть со своим урядом по поводу тех вещей, что творит, ну, по факту Кремль. Rusiya yük arabalarının toxtatuf aksiyası müddetsizdir. Aksiya Kerç boğazında esir etilgen gemicilerinin epısının azat etilmesine kadar devam edecektir. Riyan Aliyeva, Zaman, ATR. Rusия esir etken Ukraina harbiy dengizchilarini qo'l tutmak için İstanbul'daki Kırım-Tatar cemiyeti Rusiya aksiya keçirdiler. Ularga Rusiya konsulluğu oganda toplaşmaga imkan bermediler. Onun için meriya yanındaki parkta toplaştılar. Faaller ellerinde Kırım Rusiyasız Putin toxta, cenkini toxtat. Biz Ukrainaga ait Kırım için Moskva yazılı şiarlar tutaydılar. Buna beraber rezolüsiya seslendirdiler. Kırım işgali ve Kerç boğazında olgan Rusiya tecavüzü
образына тақ бекетелер. Түркия хакимияты де бөле биянатне çıkışta bulunmasını talap ettiler. Bugün toplanmamızın amacı, basın bildirimimizin amacı Rusya'nın Ukrayna askeri gemilerini saldırması ve Ukrayna devletine gözdağı vermesi ve Kırım'da yaşayan soydaşlarımızda da Rusya işgal altında olduğu için onu protesto etmek için buradayız. Yerli hükümete seslenmemizin amacı Avrupa ile beraber, Amerika ile beraber o Kırım ambargolarına uyması yönündeydi. Sivil toplum kuruluşlarına da duyurma yapmamızın sebebi orada insanların özgürlüğü ve hürriyetleri kısıtlandı, can güvenliği yok. İlla insan mı ölmesi lazım? Yani oraya da dikkat edip gündemlerini alması için. Я призываю все народы всего мира обратить на это внимание, потому что если вчера страдала Грузия, потом следом у нас Азербайджан, но он раньше был, да? Теперь страдает Украина. Кто следующий? Это страна-агрессор, надо их остановить. Kuruşев olmayacak Donald Trump bu hafta Buyuk Yigrim Devlet Sammitinde Vladimir Putin ile muzakere keçirmesini ret etti. Bu hafta Trump The Washington Post neşrine bergen izatında aytdı. ABD prezidenti Rusiyanın Kerich boğazında olğan tecavüzi hareketlerinin memnun değil. Trump istihbarat ucumnen bağlı tolu malumat vermesini bekley. Bundan sonra ise karar alacak. Görüşmek mi, yok mu? Це очевидно. Те, що відбулося цими вихідними, серйозна ескалація з боку росіян. Вони й далі ведуть себе агресивно по відношенню до України. Сполучені Штати підтримують територіальну цілісність України, а президент має тісні стосунки з українським урядом та президентом Порошенком. Ми будемо вести переговори з нашими європейськими союзниками, аби вони робили ще більше, щоб допомогти Україні. Ви запитаєте, що саме вони можуть зробити? Наприклад, досі не всі накладені на Росію санкції виконуються повною мірою. Киевде саяси мабус Алексисов язған номералар адлы пьесасы эсасында спектакльны тақдим еттілер. Оны мабус да апске алынмастан эвел язған. Апсте олғанда есе язып бітірген спектакльны 20 декабрьнің башында көріп olacak. Сыра номерасы или яшамак, жедвелге көре ашамак, тек көрсетілген тарафқа бармақ. Кремльдің саяси мабусы Олег Сенцов язған номералар пьесасыны режиссер Тамара Трунова саналаштырды. Театр векин актрисасы Рима Зюбина спектакльде 6-й сыра номерасын ойнай. Оның айтқанына көре, спектакльні Сенцовның әсерінден біраз фарқы бар. Чунки Муэлиф режиссерларға іджат сербестлігіні берді. Дія перенесена в інший простір, тому що у Олега все відбувається уже з номерами, які живуть так. От за звичкою, бігають в один біг. Тамара Трунова, як режисер, мала повну свободу, Олег дозволив це зробити, і тому вона принесла все це такий цирковий простір. І ми прокидаємося з тим, що от сьогодні у нас змінився керівник, який один іде з посади, а другий приходить і встановлює свої якісь правила. Олег Сенцов номералар пьесасыны якобин он бір сенесі язып башлап, якобин он дор тенесі апысте бітірді. Спектакль продюсера Анна Полінчук айтқанына көре, Олег пьесанын саналаштырмасы ақында арзу етеді. Для Олега це його мрія. Для нього дуже важливо, що саме сьогодні відбувся допрем'єрний показ. Він знає про це, і я впевнена, що він був би задоволений. Спектакль Костер-Лювенем и Мусафирлер Меданиет Назира Евгений Нищук и Межлис рейсінің Муавины Эльми Умеров келді. Бірінші серджелер сырасында Украина президентінің өмір арқадашы Марина Порошенко. Вистава дійсно вона є дуже актуальною, вона відображає і є зрізом нашого суспільства, і ми можемо бачити дійсно багато сцен, які ми бачимо кожного дня в своєму житті. Премьерадан эвел спектакль Костер-Лювен ноябрьнің 28-ндеве 29-ында өткерілежек. Спектакльнің премьерасы есе Киевде декабрьнің 7-сінде олacak. Виктория Аблязова, Асан Эминов, Заман, АТР. Киевде ватан сесі Қырым, Херсон, Запорожье вилеті ве Киевде фалиет көстерген тақменен 70 артист ве ижади тақымларына бірлештірген концерт. О Freedom Hall'да өткерілі. Анда бізі мұхберміз Олег Борисов чалыша, ошымдалында олған мұйы таққанда тариф етмеге азыр. Олег, сөз саңа бұйыр.
Салям алейкум, Шевкет Ага. З самого ранку тут знаходжусь, працюю, розповідаю про все, що тут відбувається. Саме у ці хвилини продовжується концерт Ватан Сеси. Вже виступило багато артистів, зокрема Ліна Сосновська, Лінмар Абдулаєв і Ельмаз Асан, яка виконала чарівну пісню «Чорнобривці» кримсько-татарською мовою. І продовжується концерт. Так само хочу сказати, що прийшло дуже багато людей, зокрема заповнений практично весь зал. А у холі тут така собі імпровізована ярмарка проходить. Можна купити кримсько-татарські автентичні сувеніри, аксесуари, можна навіть смаколики купити, і навіть є смаколики з логотипом АТР. І отже, повертаючись до того, що проходить концерт, майже всі, там, точніше не майже всі, а більшість вже виступила, але є ще і друга частина концерту. І у цій другій частині концерту одним з артистів буде Марлен Сітаров, і маємо можливість з ним зараз поспілкуватися. Вітаю вас. Добрий вечір. Салям алейкум. Алейкум салям. Скажіть, будь ласка, взагалі, що ви підготували на сьогоднішній вечір? Поділіться, будь ласка, з нашими глядачами. Сегодня у меня будет премьера песни, называется «Севдалар», такой себе рода гимн любви. Вот. И, конечно же, обязательно выступление с Алиной Сосновской, которая исполним прекрасную песню «Севгея Теша». Скажіть, будь ласка, взагалі, ваша думка стосовно того, взагалі, яка головна мета проведення ось усіх цих концертів мається на увазі саме безпосередньо на материковій Україні? Ну, скорее всего, это для того, чтобы крымская... Ну, во-первых, начнем с того, что крымско-татарская культура, она очень богатая. И, например, сегодняшний концерт этому подтверждение, потому что исполняется очень много хорошей, качественной музыки. И дай Бог, чтобы знали нашу культуру, крымско-татарскую культуру, не только в Україні, ну і по всьому міру. Я вам дуже дякую. Бажаю вам гарного виступу. Марлен Сітаров, співак, був щойно з нами в ефірі. Мали змогу почути його думку стосовно усього цього. А я додам ще, що взагалі у Києві саме вже удруге відбувається Ватан Сеси концерт. Завдяки цьому концерту люди з материкової України ще більше дізнаються про кримсько-татарську культуру. Насамкінець хочу сказати, що цей концерт відбувається завдяки при підтримці Меджлісу кримсько-татарського народу. І знову ж таки хочу наголосити, що увесь цей концерт у записі буде доступний усім глядачам телеканалу АТР на новорічні свята. Наступний випуск новин о 22-й годині, і саме там розповім вже подробиці і, можна так сказати, фінал, як все пройшло, що відбувалося, і взагалі підсумуємо з вами, підіб'ємо підсумки. Шевкет Ага, тобі слово. Сағул Олег, мұхбермас Олег Борисов, Киевде кечірілген Ватан Сеси концертында тариф етті весізлер есе ярын бұл концертте чықарылған біле толы левханы көре білежексіңіз. Яңы Қырым-Татар театрының премьерасы Жанкойда өткерілежек. Бірқач ай деваманда репетициялар кечірген Белял Беляловның труппасы 5 даққан Эфес адлы спектакльны тақдим етежек. Репетициялар Шымда Ақмечет қасабасында театрның яңы бинасында өткеріле. Шымда анда сана құрула вес ержелер үшін отырғычылар қоялар. Халық театры өзіне мұхлислер ичтемай ағларда теклиф етілген алтын бешік адыны сеч балды. Амин. Райисполкомдан мен. Ана. Алтын бешік дестаны бұл біздің халқымыздың рухы ола, көңілі ола. Оның çok маналы пек терең бір фельсефе тарафından манасы бар. Ve алтын бешік бұл sanki бұл bizim халқымыздың ғайрыдан тікенген бір типсалі оларақ. Onun үшін біз бұл шақсен бұл адына seçip alғанымызны. Allah kısmet etse işte men belesem bu adnen teatr tek Kırım'da değil de başka yerlerге de barıp bizim halkımızın medeniyetinin
көстерерік, мен белесем халқымыз бізден ғұрланырға лақсым етеді. Бұдақада нетеже программасы сонына келді епіңізге қайырлы ақшамлар тілейім ве дайыма атырылы олыңыз көрішкенже.
Мене звати Любомир Ференц, і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І у студії я вітаю Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Доброго вечора, пане Олександре. От коли ми говоримо про напад Російської Федерації на українські кораблі, то зараз вже ситуація набрала нових рис. І, наприклад, українська сторона, вона каже, що напад відбувся у нейтральних водах, так, а Російська Федерація, зокрема Володимир Путін, він говорить про те, що українські кораблі війшли в споконвічні води, так, Російської Федерації, рухалися. От кожна сторона має свою думку. Українська сторона, вона представила навіть карти, як рухалися українські кораблі у Чорному морі і як їх там атакували. І, в принципі, це новий виток конфлікту, який, скоріш за все, розв'язати не вдасться. Полюбовно, скажімо так. Ну, полюбовно воно не може вдатися, тому що ми бачимо ті дії, які вчиняє Росія, починаючи з моменту, коли вони побудували міст Кримський. Я маю на увазі системні дії по встановленню контролю не тільки над Керченською протокою, але над Азовським морем. І ці системні дії тривають. Що в Україні робити в цій ситуації? Звичайно, протидіяти. От одна із способів протидії – це створити базу військово-морських сил України в Азовському морі. Для цього були туди вже перекинуті 2 судна військово-морських сил, які пройшли тоді Керченську протоку. Зараз також йшли 3 судна на укріплення, угруповання українських кораблів. Подобається це Росії? Звичайно, ні, тому що це руйнує баланс сил. Вони ж зараз відчувають себе як королі, як на коні в Азовському морі. І, звичайно, для них це неприпустимо. І вони цьому протидіють. Це йде війна. І те, що вони мотивують, що в їхніх територіальних водах, я вам хочу сказати, що згідно правил мореплавства і згідно міжнародного права, навіть якщо в територіальні води судно якесь заходить, його обстрілювати дозволяється у виключних випадках. У виключних. Якщо це судно перше обстрілює військові кораблі цієї держави, або якщо це судно займається там работоргівлею, чи якщо це судно займається піратством. В решті випадків мають бути вжиті всі заходи для того, щоб зупинити кораблі, але таким чином зупинити, щоб їх, не дай Боже, не потопити чи не обстріляти. Навіть це Російська Федерація не виконала, навіть якщо було б допустити, що це територіальні води. Хоча, безумовно, Україна каже, що ми перебували в нейтральних водах, навіть, підкреслюю, не в водах анексованого Криму, бо все-таки це українські води, ми визнаємо за нашим законодавством, міжнародним правом, будь територія захоплена Росією, то мотивація Росії, вони взагалі безпідставні, взагалі не обґрунтовані. Ніяк не можна в нейтральних водах таким чином діяти. Вони не мали на це прав і повноважень, жодних, тому що Україна не порушувала правил мореплавства. Не було жодних підстав цього робити. Абсолютно. Крім підстав того, щоб дійсно не дати цим кораблям потрапити в Азовське море і наростити нам нашу військову присутність і протидіяти Росії. Все. Тобто це спланована військова операція як акт агресії. І от сталося, на жаль, те, що сталося. Сьогодні Київський районний суд окупованого Сімферополя, суд, який підконтрольний Російській Федерації, заарештував на 2 місяці 24 українських моряка. Учора заарештували 12, сьогодні решту 12, яких захопило ФСБ Росії в районі Керченської протоки. Про це повідомив журналіст Антон Наумлюк у себе у Фейсбуці. І зараз з нами на зв'язку є Еміне Авамілєва, адвокат. Здравствуйте, Еміне. Слышно ли нас? Алло. Эмине, слышно нас? Да, конечно, я вас слышу. Добрый вечер. Эмине, какая сейчас ситуация с украинскими военными, моряками? Ну, по состоянию на сегодняшний день все 24 находятся уже под арестом.
в отношении них избрана мера пресечения в виде содержания 21 человек. Они уже этапированы в следственный изолятор временного содержания города Симферополя. И вот те трое ребят, которые получили ранения, они пока в настоящее время находятся в медицинском учреждении. То есть речь идет о 3 раненых, потому что некоторые украинские СМИ говорили о 6. 3. Ранено на момент 6 человек, получили медицинскую помощь 6 человек, но в отношении 3 были проведены, насколько мне известно, они содержались в медицинском учреждении, и один был прооперирован. Насколько я помню и знаю, это Андрей Эйдер. Украинские моряки, они находятся в разных частях Крымского полуострова, правильно я понимаю, на данном этапе? По состоянию вот до 14:00, возможно, это было так. Но в настоящее время, уже после избрания им меры пресечения, они все сопровождены в следственный изолятор города Симферополя. А до этого момента некоторые из них содержались в Белогорском изоляторе временного содержания, кто-то содержался в городе Алушта, а кто-то находился в городе Керчи. В настоящее время 21 человек содержится в СИЗО. Им избрали меру пресечения до 25 января. Правильно я понимаю, что после этого? Да, именно 1 месяц 29 суток, таков срок избрания меры содержания под стражей, это на срок предварительного расследования. Если в течение этих 2 месяцев предварительное расследование не будет окончено, завершено, то по ходатайству следственных органов, возможно, эта мера пресечения будет продлеваться в судебном порядке, ну, то есть будет избираться мера пресечения другая. Вот вчера много говорили и писали, что дело могут передать в Москву, и что не будут его рассматривать в Симферополе на месте или где-то на Крымском полуострове в каком-то из судов. Насколько это реально, что в Москву пойдет дальше дело? Это только на уровне слухов. Я думаю, что пока постановление о возбуждении уголовного дела предъявляли сотрудники управления Федеральной службы безопасности здесь, в Республике Крым, в городе Симферополе. Следственная группа ФСБ занимается расследованием этого дела по Республике Крым. Поэтому пока ребята находятся здесь, моряки, и пока мы, как адвокаты, которые заключили с ними соглашение, кто-то из адвокатов были пока по назначению, но я по всей вероятности предполагаю, что возможно будут уже адвокаты и по соглашению, и работа пока продолжается здесь, в Крыму. Насколько реалистичен сценарий, что если дойдет до рассмотрения дела по сути в суде, что они будут оправданы? Давайте будем говорить так. То, что касается оправдательного приговора, это как бы цель любого уголовного дела, которое в стороне в отношении адвокатов. Все рассчитывают либо на прекращение уголовного дела, либо если это выходит уже на окончание судебного следствия, то это, конечно же, оправдательный приговор. Поддерживают ли там украинских моряков? Потому что вот здесь, на материковой части Украины, начался сбор средств, денег, но также есть новости, что их очень сильно поддерживают крымские татары. Ну, конечно же, если вы отслеживаете ситуацию, еще вчера вечером Нариман Джелял известил всех о том, что в Крыму именно он будет заниматься непосредственно координированием сбора этих средств. Вчера в течение дня нам было очень много звонков с просьбой скоординировать, куда можно принести предметы необходимые, которые были озвучены в списке, куда можно принести денежные средства для приобретения предметов, необходимых для этих 24 моряков. И вот я сегодня приехала домой, уже ко мне домой тоже принесли
и совершенно незнакомые люди, близкие, которые знают, что я в этом деле выступаю адвокатом, и даже для этих ребят. Поэтому, и честно сказать, активная позиция, и крымские татары, наши соотечественники, не только звонят и знакомые, и совершенно незнакомые люди, которые готовы поддержать вот ребят в такую сложную ситуацию, в такой сложный момент. Но мы прекрасно знаем, что и там тоже, я имею в виду в следственном изоляторе, ребята не останутся без внимания, даже если пока эти передачи пока до них не дошли. Как дух украинских военнослужащих сегодня? Слышно нас, Амине? Амине. У нас технічні проблеми. З нами на зв'язку була Еміне Авамілєва, адвокат, одна з адвокатів українських моряків, яких захопило ФСБ Російської Федерації. А я продовжую розмову із Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. От коли ми говоримо про Європу, то на тлі нового загострення конфлікту між Україною і Росією Німеччина і Франція відкинули пропозицію про посилення санкцій відносно Москви. На засіданні Комітету з політики і безпеки Європейського Союзу в Брюсселі представники двох країн висловилися за заходи по зміцненню довіри між сторонами конфлікту. Пише про це в середу газета Die Welt з посиланням на європейських дипломатів. На думку Німеччини і Франції, санкції не є частиною таких заходів. От коли ми говоримо про санкції, то Україна, здається, не зробила такої заяви. Про санкції? Так. Про те, що ми закликаємо партнерів накласти санкції. Чому президент говорив про це? Президент України говорив про те, що будемо розмовляти про те, що посилювався санкційний тиск, і питання одразу було на засіданні Ради безпеки ООН, і в перемовинах з міжнародними партнерами, та й зараз неодноразово про це говориться. Але Німеччина і Франція трохи думають по-іншому. Ну, бачите, дуже прикро, що вони так думають, тому що такий акт агресії залишати фактично, прощати, да? І казати про те, що довіру відновлювати, так яким чином її відновлювати? Так ви примусьте спочатку Путіна і Росію вжити заходів для того, щоб цю довіру можна було відновити. Бодай поверніть нам наших моряків і наші кораблі для початку. А далі будемо вже про щось далі там говорити. Яка може бути відновлена довіра? Я би подивився на ці сторони. Знаєте, Франція і Німеччина тривалий час конфліктували між собою. І чомусь вони не дуже хотіли відновлювати довіру, коли то Франція захоплювала частину Німеччини, то Німеччина окуповувала, як Франція думала, її частину, і не дуже вони відновлювали довіру. А лише тільки після того, коли були встановлені кордони, коли французи сказали, що вони не будуть претендувати на деякі території Німеччини, тоді була відновлена довіра. Так само і у нас. Я ж кажу, поверніть нам наші, поверніть нам Крим, наших громадян, а тоді будемо відновлювати. От про що не можна говорити. А зараз, я так розумію, що йде в політичну площину, що Європа, ну, взагалі, якщо подивитися, як Європа відреагувала, то доволі мляво, навіть порівняно зі Сполученими Штатами, на жаль, тому що, знову ж підкреслюю, акт агресії стався, захоплюють людей, захоплюють судна, обстрілюють, і така реакція для мене це було несподівано. Я думав, що буде жорстка заява, дійсно, із Франції, з Німеччини, а з Німеччини, подивіться, лише заява фактично однієї з правлячих партій, я маю на увазі Християнсько-демократичний союз, яка гостро заявила і в підтримку України, і закликала звільнити українських моряків. Ну, так само, звичайно, і МЗС, ФРН так само закликає це зробити, але ж треба бодай запровадити дієво ті санкції, про які американці говорять. І кажуть, ви ж навіть ті санкції запроваджені, ви ж приторговуєте і їх обходите. Ну, то як можна зараз про що говорити? Як на мене, це все-таки у даному випадку я дуже часто навпаки старався знайти якісь пояснення, виправдовувати європейців, шукати якісь політичну площину, економічну, це все зрозуміло. Але немає політики. Немає політики в Європейському Союзі, в цих країнах. І немає політиків, на жаль, бо економіка зараз у них превалює над політикою. І ну, от такі от речі.
Якщо ми говоримо про 24 українських військовополонених, так, у них статус військовополонених, що може зробити Україна для того, щоб їх повернути назад? І з допомогою кого чи чого? Бачите, ми їх визнаємо як військовополонених, а Російська Федерація відмовляється це робити. Тобто вони кваліфікують їх за загальнокримінальним злочином порушення державного кордону. Хоча, знову ж таки, якщо Росія звинувачує Україну в провокаціях і агресивних діях, то чому вона не кваліфікувала їхні дії за умовами воєнного часу як розпалювання агресивної війни тощо? Вони ж цього не зробили. А кваліфікують як порушення кордону. Це все зроблено для того, щоб їх, мені здається, показово і жорстко покарати в рамках того кримінального кодексу Російської Федерації. Мені чомусь здається, що я поки що не бачу швидкого сценарію тут. Мені здається, що навряд зараз Росія от прямо зараз піде на звільнення їх. Будуть, мені здається, тримати до останнього можливого, поки не буде зростати тиск міжнародний. А потім, чи звільнять вони їх так просто, це теж сумнівно. Мабуть, будуть вимагати видати когось зі своїх на обмін. А це також домовленості. Ми бачимо, як вони у нас по полонених в Луганській і Донецькій області, які утримуються, чи в Росії, я мовчу вже, політв'язні наші, як вони йдуть і поки що особливо не просуваються. То і тут мені чомусь здається, я не бачу такого сценарію. Я думаю, що Росія тут вдалась до надзвичайно жорстокої каральної операції, щоб показати, знаєте, щоб іншим не повадно було. Тобто, і тут вони будуть робити все, щоб інші моряки не хотіли виконувати подібні накази. Вони зараз створять такий інформаційний пропагандистський фон. Скажуть, дивіться, ми їх посадимо у в'язницю. От це вам загрожує, якщо ви ризикнете провести подібні дії. І, на жаль, поки що я тут швидкого сценарію не бачу. Мені хотілося б, але аналізуючи те, що є... Якщо аналізувати заяви, наприклад, представників Російської Федерації, зокрема самого Володимира Путіна, то вони так достатньо цинічно і нахабно висловлюються, мовляв, вони контролюють ситуацію, а не хтось інший. І ніби західні країни їм не становлять ніякої загрози, ні санкцій. Так відверто було і сказано, що, здається, Лавров сказав, що санкцій не бояться вони. Звичайно, а чого ж боятися, якщо ми тільки що обговорювали позицію Франції і Німеччини? А чого тут боятись? Подивіться, вони взяли, обстріляли кораблі, захопили моряків, поранили моряків, все. І їм фактично вони думають, що це їм начебто має зійти з рук. Там є сподівання на Сполучені Штати, що Сполучені Штати дійсно дієво натиснуть. Європа, бачимо, тут таку зберігає мляву, я ж підкреслюю, позицію. Чомусь всі кинулися в політику, бігом швиденько шукати собі виправдання, що це Путін. Він хоче собі підвищити рейтинг з одного боку, і Порошенко хоче підвищити рейтинг з іншого, використавши цю ситуацію на свою користь. І чомусь не бачать порушення міжнародного права і цинічну нахабну поведінку Російської Федерації. Ви спершу про це говоріть, а далі вже пишіть там про політику, як західні ЗМІ, кому це вигідно, хто дивіденди отримає там і так далі, і так далі. Це другорядне. І, звичайно, що за таких умов Росія каже, так, все на нашій стороні. А далі подивіться, тисне Європа і тисне світ звільнити